тверді побутові відходи – нова, але важлива тема цьогорічного Львівського екофоруму. До дискусії долучилися представники міжнародних організацій і консультанти, які займаються проектами ЄБРР. Вони ж і зазначили, Львів робить маленькі, але впевнені кроки на зустріч екології. Ми комплексно підходимо до вирішення цієї проблеми, адже ми не говоримо про тільки завод, чи про тільки грибовище, чи про тільки сортування в місті, ми говоримо про це все разом. І Львів, зважаючи на те, що було декілька років тому, він вже зробив значний крок до вирішення цієї проблеми. Комплексний підхід шукали під час обговорення кліматичної політики. Україна вже починає відчувати перші зміни клімату, кажуть експерти. На заході України вони проявляються повенями, на півдні та південному сході – збільшенням посухи. Області, які межують з Чорним морем, все частіше заливає дощем, тож перші кроки Україна має зробити в усіх напрямках одразу. Наразі промисловість у нас через економічну кризу зменшилась, тому в нас інші є джерела викидів парникових газів. Крім промисловості, це сільське господарство, яке в Україні розвинено досить серйозно, і зміна землекористування, і самі викиди в промисловості, в сільськогосподарській, при виробництві сільськогосподарської продукції, їжі і так далі. Однією з головних тем форуму залишається якість питної води в Україні. Через забруднення річок отримувати її багатьом містам все важче і важче. Безперечно, нам пощастило. Ми маємо воду з артезіанських свердловин і загроз по забрудненню наших підземних горизонтів немає. Але є інші питання, адже наші очисні споруди потребують комплексного підходу і реконструкції. Очисні споруди каналізаційні, після яких здійснюється скид у річку, у Полтву, в Західний Буг. Цьогоріч форум зібрав 800 учасників та близько півсотні спікерів з України і світу. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет. Новини.